Ну і нарешті. Все, що ви хотіли знати про функцію Ойлера, але соромились запитати. Нагадаю, ми функцію Ойлера ввели минулого разу, але це знов таки було місяць тому. Функція Ойлера всі від n, де n — це певне натуральне число. Так, ми визначали, як потужність зведеної системи лишків, або просто як кількість чисел в інтервалі від 1 до n, які взаємно прості. Хитрість в тому, що інтервал саме від 1 до n, а не від 0 до n-1. Тому що якщо визначити функцію Ойлера ось таким чином, ну тоді очевидно, що фі від 1 дорівнює 1. Бо в інтервалі від 1 до 1 є лише одне число, яке взаємно просто з 1, це 1. А якщо взяти від 0 до n-1, то тоді фі від 1 дорівнює 0, а це для нас погано. Ну і що нам треба зробити? Нам треба навчитися обчислювати функцію Ойлера. А для цього, в першу чергу, ми покажемо, що функція Ойлера є мультиплікативною. А якщо вона є мультиплікативною, то ми знаємо, як її обчислювати. У нас є вже алгоритм, як це робити. Отже, твердження. Ну так, це буде дуже красиво. Ми по основній теорії арифметики назвали, а потім... Да? Ну, все так. Тільки для звичайної мультиплікативної функції. Так. Ну, доведемо. Нехай вас n дорівнює AB, так, де A і B взаємно прості. Тоді я стверджую, ну, насправді це окреме твердження, яке треба доводити, ми його зараз на пальцях доведемо. Але, знову таки, я стверджую, що для довільного цілого числа x те, що x взаємно просте з n, еквівалентно тому, що воно повинно бути одночасно взаємно простим із А і одночасно взаємно простим із Б. Чому це справедливо? Це випливає безпосередньо з основної теореми арифметики. Бо якщо у вас x взаємно простий з n, то він не має жодних спільних дільників, зокрема спільних простих дільників з n. А усі прості дільники n, вони є простими дільниками a і b. Так? Тому якщо x не має простих спільних дільників з n, то він не буде мати ані з a, ані з b. Yeah? З іншого боку, якщо x не має спільних дільників з a, x не має спільних дільників з b, але при цьому x має спільний дільник з n, то маємо протиріччя, яке знов таки випливає з основної теореми арифметики, бо усі дільники n формуються з дільників a і b, бо n є добутком a і b. Ну, формально це треба тут розписати ще на півдошки, але я сподіваюся, що воно для вас достатньо інтуїтивно очевидно. Але якості вправи вдома таки розпишіть. Строго, зокрема, викликно, все таке. От. Відповідно, що ми маємо? Кількість іксів ліворуч, взаємно простих з n. Ну, за визначенням це буде фі від n, тобто фі від a помножити на b. Так? А з іншого боку, усі такі ікси повинні задовольняти такій системі співвідношень. Так? Воно повинно бути одночасно взаємно простим з а і взаємно простим з б.
З китайської теореми про остачу випливає, що якщо ви візьмете якесь число взаємно просте з А за модулем А, і якесь число взаємно просте з Б за модулем Б, то з нього будується лише одне число за модулем АБ, яке буде задовольняти цю систему рівнянь. Тому кожна пара чисел, одне з яких взаємно просте з А, а інше взаємно просте з Б, дає лише один такий Х, який буде взаємно простий з АБ. Відчуйте це. Х1. Х1. Ну, якщо у вас... Ну, х це невідомо, х це якесь конкретне значення, так? Я можу з цього перейти до системи х порівнюється з xa за модулем а. І по-моєму зараз. І х порівнюється з xb за модулем b. Для вас xa це буде x0 за модулем а xb це буде x0 за модулем b. Це твердження каже нам, що якщо x0 взаємно просте з n, то xa буде взаємно простим з a xb взаємно простим з b і навпаки. Так? Тобто кожна пара чисел xa і xb, взятих за відповідними модулями, дає одне і лише одне число x0 за модулем n. А скільки у вас чисел xa, які взаємно прості з a? Фіата. Фіата. А скільки чисел xb, які взаємно прості з b? Фіата. А скільки пар чисел xa і xb, яких xa взаємно прості з a xb взаємно прості з b? Фіата на фіата. Бабачить. Тобто пар xa і xb буде фіата на фіата b. Ну і відповідно, кількості повинні співпадати. На? Тобто ось ця рівність – це прямий наслідок з двох тверджень. З основної теореми арифметики, які дозволяє нам переходити від модуля n до модулів a і b. Так? І з китайської теореми про остачі, які дозволяє нам робити обернений перехід. Так? Від модулів a і b до модулів n. У мене є ще два доведення цього факту, але я не буду їх зараз наводити. Мені здається, що це достатньо коротке. Ну і що ми маємо? Якщо функція φ мультиплікативна, її можна знаходити як звичайну мультиплікативну функцію. Мультиплікативні функції визначаються у точках, які дорівнюють степеням простих чисел. Ну давайте дивитися. Якщо n дорівнює якомусь простому числу, чому дорівнює φ від p? P-1. P-1. Тобто розглядаємо число від 1 до p. Число p ділиться на p, тому воно не є взаємно просте. А всі інші не мають спільних дільників, бо p просте. Так? Очевидно? Тепер якщо розглядати в степені альфа. Используємо те, що у нас мультиплікативно. А не можеш. Тому що p в степені альфа і p в степені бета не є взаємно просте. Властивість мультиплікативності не застосовує. Там все простіше, божечки. Ну, якщо число не взаємно просте з p в степені альфа, то які можуть бути спільні дільники? P може бути, і P на що там множить. Ну, до от цього доби P альфа. Тобто буде все. З таких. Значить, то крім чого? P, 2, P, 3, P, 4, P. Так, до P. Значить, P в степені альфа мінус 1 мінус 1 на P, і P в степені альфа. Скільки тут чисел буде в цьому рівні?
від одиниці до p в степені альфа мінус 1, яке множиться на p. Ме? Ну добре, іншими словами. Скільки чисел в інтервалі ділиться на p? От на 2 скільки ділиться чисел? Половина. На 3. Третину. На 5. П'ята частина. На p. Одна пета, так? Якщо у вас загальна кількість чисел p в степені альфа, то скільки з них ділиться на p? P в степені альфа. І от їх треба викинути. То буде p в степені альфа мінус p в степені альфа мінус 1. Перевірка. Якщо підставити альфа до рівня одиниці, повинні одержати попередній результат. Ну, дійсно, одержуємо, здається. Ось. Ну все, ми знайшли у простих точках. Тому фі від n, якщо n у вас дорівнює p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2, pt в степені альфа t, то фі від n можна записати формулою в двох еквівалентних виглядах. Ну, власне, це буде або добуток от виразів pi в степені альфа i мінус pi в степені альфа i мінус 1. Так? Або, ну, бачите, я можу цей вираз записати як p в степені альфа, тут буде 1 на одиниці мінус p. Згодні? І якщо тут з кожного доданку вивести це pi в степені альфа i, то воно все перемножиться і дасть вам n. Бо n, власне, дорівнює добутку цих степенів. Тому це можна розглядати як n, помножити на добуток. І тут буде 1, 1 на pi. Власне, цю формулу ми виводили в курсі дискретної математики. З комбінаторних міркувань і формули включень та виключень. Але, ну, знову таки, в різних випадках іноді простіше такою формулою користуватись, іноді простіше такою формулою користуватись. Більш того, ось ця формула, ну, її можна інтуїтивно вивести. Без доведення. Ну, в математиці погано без доведення, але якщо ви можете інтуїтивно вивести результат, який треба довести, ну це гарно, так? Як воно виводиться? Ну, у вас, якщо число взаємно просте з n, воно не повинно ділитись ані на p1, ані на p2, ані на p3, ані на pt. Так? А скільки у вас чисел, які не діляться на p1? Ось це буде кількість чисел, які діляться на p1, а ось це частка чисел, які не діляться на p1, так? Другий доданок, ну, другий множник дає вам кількість чисел, які не діляться на p2, так? Потім на p3, потім ось. Чому це не є строгим доведенням? Тому що треба показати, що якщо ви викреслили всі числа, які діляться на p1, то числа, які діляться на p2, будуть рівномірно розподілені серед тих чисел, які залишилися. Це можна довести знов-таки зеленою А, або за китайською беремо про остача, але фактично, ну, ми будемо повторювати доведення мультиплікативності функціонала. Тому, ще раз кажу, цю формулу можна вивести інтуїтивно, тому її можна запам'ятати інтуїтивно, не апелюючи до якихось там громістких рухів. А строге доведення, ну, воно зводиться до мультиплікативності функціонала. На? Давайте розглянемо прості приклади, щоб показати, що функція Ойлера веде себе так, як їй заманеться. Чому дорівнює фі від 31? Це ж просто, да? 31 – просте число. 30. Так, 30. А 32 теперь давайте. Я это загадался. Ну? Опыт. Что такое 32? 2, 5. 2, 5. Так. Будет 2 в 5 минус 2 в 4, то есть 2 в 4, то есть 16. А вот это уже сколько. Бачите, сбільшило одну одиничку, оно майже вдвічі скоротилось. Да? Чому дорівнює фі від 33? До 3 на 11. Так. Тобто буде фі від 3 помножити на 11, це два простих множники.
Так. Відповідно, це буде просто фі від 3 на фі від 11. Так. Це буде 2 на 10, тому що це 2 простих числа. Буде 20. Бачите, збільшилося, але не так, як в попередньому випадку. Ну і тому поведінка функції Ойлера – це насправді дуже цікава задача. Вона досліджена, але не так, щоб ви могли точно сказати, як вона себе веде. Тому що, ну, бачите, максимум функції Ойлера досягається, коли у вас аргумент просте число. А як прості числа на інтервалі розподілені, пам'ятаємо, це... Але можна, скажімо, в середньому оцінити, як воно себе веде. А мінімум? Мінімум. А мінімум досягається на ступенях двійки. І це окремо можна довести, от. Ну, залишимо це в якості якоїсь вправи. Домашньої. Так, лекційне. Василий Васильович, привчив до лекційних вправ? Розв'язуйте лекційні вправи, розв'язуйте. Так, а що ще треба сказати? Я ось цю формулу можу вивести з зовсім інших міркувань, і я хочу це зробити. Пам'ятаєте, у нас була теорема С про числові інтеграли? І у нас був закон обертання Мебіуса, який з одного числового інтеграла робив інше числове інтеграл. Так от, якщо взяти всі дільники числа n, взяти функцію Ойлера від цих дільників і додати одне до одного, то одержите число n. Ви це твердження вже доводили в останній алгебрі, але я не буду апелювати до теореми про структуру циклічної групи. От, пам'ятаємо, ми ще на рівні 9 класу повинні. Насправді існує дуже просте комбінаторне доведення. Дивіться, у вас фі від n – це кількість чисел, які взаємно прості з n, так? Тобто кількість таких фіксів, що воно дорівнює одиниці. А скільки буде іксів, у яких найбільший спільний дільник дорівнює даному числу d? І що, скажімо, з тобою просто не розпущу. Тобто, число nd, яке дорівнює кількості таких іксів, що найбільший спільний дільник x і n дорівнює числу d. Ну, d, очевидно, повинно бути дільником n. Так? О. Бачимо, що якщо виконується це співвідношення, то x це буде... А? Значить, x теж... Ну, це буде x1 на d, n це буде n1 на d, і ось якраз найбільший спільний дільник x1 і n1, це буде одиниця. Якщо ви фіксуєте число d, то число n1 також фіксується, і кількість таких x буде дорівнює кількості таких чисел x1. А скільки у вас існує таких чисел x1? Чому від d? Воно взаємно просте з n1. Відповідно, це буде фі від n1. А це n1. Ну, а n1 дорівнює n поділити на d. Але ж усі числа в інтервалі з 1 до n мають якийсь спільний дільник з n. Згодні? Причому, якщо число має спільний дільник d, то воно не може мати іншого найбільшого спільного дільника. Тобто всі числа розкладаються в окремі класи, які мають із n ось даний окремий найбільший спільний дільник d. Тому n, число n, це буде сума по усіх дільниках ось цих чисел nd. Так?
Знов-таки це буде сума по всіх дільниках, відповідно, фі від n поділити на d. Ну, а далі я тут просто роблю заміну змінною. Якщо d пробігає усі дільники числа n, то n поділити на d пробігає усі дільники числа n. Ми таке робили, пам'ятаєте? Ну, якщо n дорівнює a на b, і a пробігає усі значення, то b, як n поділити на a, буде паралельно пробігати усі значення, але в іншому порядку. Так? Тому якщо зробити заміну d дорівнює n поділити на d, ну, власне, оде вже так. Ось таке все. Какую ще раз заміну ми зробили? Ну, замість, ну, d, а, на. Ну, замість d будемо писати n поділити на d. Якщо d пробігає всі дільники, то і n поділити на d пробігає всі дільники. Тому як була сума по всіх дільниках, так і залишилась сума по всіх дільниках. Так? Але тепер не n, а d, а d просто. Ну, власне, те, що нас просило до нас. На? Так, довели тверджу. Заважте. Без теорему про структуру циклічних груп. Ну, насправді, тут ще десь довели теорему про ізоморфізм колець, там ще якісь твердження, абстрактне алгебри, тому що... Ну, тобто, китайська теорема про остача — це фактично інструмент для доведення теорему про ізоморфізм колець. От. Тепер дивіться. Якщо ви маєте, що у вас числовий інтеграл ось такого виду дорівнює n, то закон обертання Мебіуса дозволяє виразити функцію Ойлера через те, що у вас у правій частині. В правій частині функція f від x дорівнює x. Так? Тому за теоремою Мебіуса маємо, що це буде сума по усіх дільниках функції Мебіуса. А тут буде значення ось цієї функції в точці n поділити на d. Ну, функція в нас тотожна, тому буде n поділити на d просто. Згодні? Ну, а далі пам'ятаємо, коли в нас функція Мебіуса не дорівнює нулю. А, що таке функція? Якщо d є добутком простих чисел, то функція Мебіуса дорівнює мінус одиниці в степені кількості цих чисел. Якщо d ділиться на якийсь квадрат, то функція Мебіуса дорівнює нулю. Тобто в цій сумі не нульові доданки будуть лише тоді, коли d буде добутком певної кількості поінтів. Без степенів. Без жодних степенів. От. Тому перший у нас дільник – це d дорівнює 1. На ньому функція Мебіуса, як всяка мультиплікативна функція, поважна, дорівнює одиниці. Маємо m. Далі перебираємо дільники, що складаються лише з одного простого множника. Тобто буде дільник p1, дільник p2, дільник p3 і так далі. Так? На них функція Мебіуса дорівнює мінус одиниці. І тут буде мінус n на p1, мінус n на p2, мінус n на p3. Далі перебираємо дільники з двох. І буде n на p1, p2, плюс n на p1, p3, плюс n на там, pt-1, pt. Далі перебираємо дільники з трьох множників. Так? Буде мінус n на p1, p2, p3. От. Ну і десь там наприкінці останній доданок. Це коли d буде просто дорівнювати добутку усіх поїдок. І відповідно буде мінус 1 в степені t. n поділити на p1, p2, pt. Ну і якщо ви пам'ятаєте, саме такий вираз ми одержували, коли шукали функцію Ойлера формули виключень та виключень. Ось. Ну і він дорівнює власне цьому. Якщо тут розкрити усі дужки. Ma?
Але бачите, тут формула включень та виключень. Тут закон обертання не робився. От. Так, давайте паузу.